Пошла родимая, полею. Ось так, 14 жовтня, у День захисників і захисниць України, боєць ЗСУ поцілив у танк. Він дуже красиво їхав, він їхав боком тією частиною, яку краще за все вразити. Плюс це була ніч, ніч краще для, він як не нічний вовк цей джавелін, йому краще вночі стріляти, ніж в день. Військовослужбовець Збройних сил України Сергій родом із Запоріжжя. До повномасштабної війни був приватним підприємцем. Продавав каву та чай. Після 24 лютого добровільно пішов до військкомату. Каже, спочатку його не хотіли брати на військову службу. Прийшлося ще декілька днів ходити, щоб мене взяли. Тому що в мене не було підготовки, в мене було строкової служби не було, тому вони не хотіли мене брати. Вже на війні проходив спеціальне навчання за допомогою комп'ютера, а потім протягом 3 тижнів вчилися складати, розкладати джавелін. Займатися просто стрільбами – це дуже трохи задоволення, тому що ціна ракети десь від 80 тисяч доларів. Тобто все було як в ігрі в танчики, тобто це було через комп'ютер, але там все було наближено повністю. Потрібно засвоїти щось нове, щоб мати перевагу перед супротивником. Професор став оператором ракетного комплексу. Навчився управляти переносним протитанковим ракетним комплексом «Джавелін» та протитанковою керованою ракетою «Енлав». Цілі «Джавеліна» – це наземна техніка, тобто це танки, бойові машини піхоти, це БТРи, а так завислі гелікоптери. Він точний апарат, він, скажімо так, комп'ютеризований, тому там потрібно все виконувати за інструкцією. В принципі, деякі там навіть промахи оператора він немножко коригує. Тобто, якщо ти навіть неправильно трошки десь там цілився, він може тебе трошки підкоригувати. На рахунку професора – 2 вражені цілі – танк та бойова машина піхоти. У планах і надалі палити ворожу техніку. Аж до самої перемоги. До перемоги, звичайно. Розумієте, я б сюди не пішов по-інакшому.